Європейський Союз через низку грантових програм допомагає країнам, які тільки розвиваються. Але буває, що недобросовісні керманичі цих країн спрямовують євродопомогу не туди, куди планувалося. Простіше кажучи, розкрадають європейські гроші. Розслідувати такі випадки покликаний незалежний орган – Європейське бюро по боротьбі з шахрайством. Нашій програмі випала нагода поспілкуватись із генеральним директором цього агентства. Джованні Кеслер визнає, що гроші, виділені Україні за часів Віктора Януковича, часто розчинялись в корупційних схемах. Тож тепер європейські інвестиції та кредити будуть під жорстким контролем. Тим паче, що Україні цьогоріч обіцяють безпрецедентну допомогу – 11 мільярдів євро. А це приблизно третина бюджету України. Скільки грошей вкрали чи витратили не за призначенням минулого року в Євросоюзі? Приблизний бюджет Європейського Союзу – близько 50 мільярдів євро на рік. Максимум 1-2% цих коштів атакують шахраї. Торік ми рекомендували повернути більш як 400 мільйонів до європейського бюджету, які, відповідно до нашого розслідування, були витрачені шахраями. Що ви думаєте про створення Українського національного антикорупційного бюро? Звісно, це буде непросто, ймовірно, не дуже швидко. Дуже багато залежатиме від очільника цього агентства, компетентності та незалежності органу. Але ми, як ЄС, підтримуємо цю ініціативу і запрошуємо до співпраці. Як вам відомо, у березні цього року, щоб підтримати Україну в цей важкий момент, ЄС пообіцяв допомогу різного типу у розмірі 11 мільярдів євро. Це кошти, кредити, на які ЄС витратив значні зусилля, і які, я б сказав, вимагають також значного захисту з нашого боку. Як ви плануєте контролювати витрачання цих 11 мільярдів євро? Ідея полягає в тому, щоб створити українсько-європейський колегіальний слідчий орган зі штаб-квартирою в Україні, але який складатиметься як з українців, так і з посадових осіб ЄС, які в змозі проводити незалежні розслідування по справам корупції та щодо неналежного витрачання цих коштів. Тобто це спеціальна слідча група, повністю незалежна від українських і від європейських інституцій. Цей офіс працюватиме разом з новоствореним антикорупційним бюро. Принаймні, я сподіваюся, що його таки створять. Серед проєктів, які реалізуються із залученням європейських кредитних грошей, побудова європейських доріг. На це Євросоюз виділив Україні сотні мільйонів євро. Як вам наші європейські дороги? Ви перевіряли ефективність витрачання цих грошей? Наскільки я знаю, ми не розслідували багато справ в Україні. А ви особисто оцінили європейські дороги в Україні? Я бачив дороги тільки в Києві. І що ви про них думаєте? Мені подобається Київ. Це все, що я можу сказати. Але я знаю, у вас є великі проблеми з будівництвом доріг. Як ви думаєте, наскільки реально буде повернути гроші, виведені з України кланом Януковича? Це нелегко. Теоретично це ще важче, ніж покарати людину. Але повернути гроші – це не менш важливо. Зазвичай великі гроші йдуть за кордон через безпечні банківські рахунки. Їх важко виявити. Саме для цього ми й запропонували створити оперативну слідчу команду з українськими та європейськими розслідувачами.